Заступник міського голови Конотопа Юрій Іванович Павлов деякий час перебував у закордонному відрядженні і побував у декількох, так можна сказати, країнах Європейського Союзу, які на сьогоднішній день і взагалі в нашому житті є нашими сусідами. От саме про це сьогодні ми з ним і поговоримо, де він був, з ким зустрічався, і якісь перспективи, вірогідно, з'явилися у нас на подальшу співпрацю з цими країнами, так? Так. Ну, давайте почнемо. Доброго дня, шановні конотопці. Дуже радий бути знову на своїй батьківщині з великим таким бажанням повертався і мав бажання якраз поділитися цими гарними новинами, які маю на даний час завдяки цьому відрядженню. Було відвідано три країни. Це Польща, Литовська Республіка та Латвійська Республіка. Це, на мій погляд, саме ті країни, які більш за всіх нас підтримують, і це відчувається, перебуваючи навіть в цих країнах. Таку кількість жовто-блакитних прапорів я навіть, можливо, не в кожному місті нашої країни бачив. А на будь-яких там рекламних носіях, на бордах, в торгівельних центрах, де є екрани, майже всюди надписи про те, що вони підтримують нас, наші прапори. Слава Україні! Слава Україні! Україна. Пісні українські. Так, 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 так. Лунають пісні. Я дуже, скажімо так, частенько чув наші пісні і був приємно здивований. І всі люди, з якими ми мали зустрічі, навіть неофіційні, так би мовити, коли там при заселенні в готель, ти кажеш, що ти з України, одразу і знижку надають, і увагу приділяють, і всі кажуть нам, тримайтесь, ми вас підтримуємо. Всі також вдячні дуже за те, що ми зараз стримуємо ворога, і кажуть, от у всіх цих трьох країнах всі мають однакове розуміння, що ви в тому числі відстоюєте і нашу безпеку. Тому дуже приємно було там знаходитись. Зустрічали? Як зустрічали? Отак? Так, з відкритими обіймами? Так, саме так. На зустрічі були на досить високих рівнях. І всі були дуже раді нас бачити. І дуже були відкриті. І налаштовані на співпрацю? Налаштовані. Налаштовані. Звісно, ми трохи, так би мовити, втратили часу, на мій погляд, це на мій особистий погляд, але ми ще маємо досить багато можливостей. Так, треба скористатися тим ентузіазмом і радістю, з якою нас зустрічають і готові нам допомагати і з нами працювати. От саме той час, коли це треба зробити, такому невеликому місту, як Конотоп. Так, і ми ж вже маємо перший такий конкретний результат – це реанімобіль, який ми отримали, який вчора міський голова разом з губернатором передавали до нашого дитячого відділення ЦРЛ. Цей реанімобіль був придбаний на благодійні внески за ініціативою пана Франсуа Бонапарта, такий у нас був, таке прізвище цікаве. От, він з міста Леон, Франція, він проявив свою ініціативу і почав збирати кошти на те, щоб допомагати Україні. І ось ми потрапили, я скажу так, ми третє місто в Україні, яким вони надали гуманітарну допомогу. І цілеспрямовано Конотопу. Так, цілеспрямовано саме Конотопу. Два інших міста – це на Західній Україні вони розташовані, а ми ось якраз на Східній, якраз біля кордону. Я
особисто їздив, з ними зустрічався. Вони боялися їхати навіть на Україну взагалі заїжджати, тому ми зустрічалися в місті Замость в Польщі. Це за 30-40 кілометрів до кордону. Я бачив цих людей особисто, особисто спілкувався з ними, наскільки це було можливо, враховуючи те, що вони розмовляють виключно французькою мовою і десь там поодинокі слова англійською, але якось ми змогли, скажімо так, налагодитись наше спілкування. Ну, ще така, поки ви там перебували, Литва ж зібрала більше 5 мільйонів для того, щоб купити у Туреччині Байрактар. Про це йшла розмова? Це була взагалі новина і не тільки в Литві, а й в Латвії також. Литва – невеличка країна з населенням всього 2,7 мільйони, і вони зібрали близько 6 мільйонів. Тобто, умовно кажучи, кожна людина, яка туди долучилася до цього збору, внесла там, ну, кожний мешканець, умовно кажучи, 2 євро всього-навсього, так? Ініціатива – це була журналіста, до речі, який сказав про те, що я маю таке бачення, що не дивлячись на те, що ми маленька країна, але ми можемо зробити якусь велику справу і надати допомогу саме от таким великим чимось і дуже потрібним. І, наскільки мені відомо, там найбільший внесок був щось 30 тисяч євро, щось таке. А так всі там по 100, по 200, ну, десь такі невеличкі суми були. Але вони якраз продемонстрували, і друга ціль, яку він хотів досягнути, це продемонструвати таким сильним, більшим країнам Західної Європи те, що ви можете значно більше допомагати Україні. І дуже приємно, всі про це вели мову, вся Литва, от кожна зустріч починалася з того, а ви знаєте, що у нас тут за, якщо не помиляюся, за 3 години вони щось там зібрали понад 2 мільйони. Там якась така шалена сума. А всі на збір цих майже 6 мільйонів пішло трохи більше, ніж 3 доби усього-навсього. Хоча на цей результат навіть не очікував сам організатор. Він планував там ще ефіри вести, там 2 тижні він ставив термін. Але таким чином ми маємо чітке розуміння стосовно підтримки України. Ну тут треба ще додати, що оцей, можна сказати, подвиг маленької країни Литви, так? Надихнув і Туреччину, велику країну, так. Те, що вона сказала, що вона віддасть Байрактар цей безкоштовно, а на ці кошти, ну, до Байрактара щось треба ж додати, щось іще треба додати. Так що ви праві, що Литва показала, що і один полі воїн, скажімо так. І один, і я окремо ще б зазначив Латвійську республіку, де взагалі майже 40% населення там, умовно кажучи, росіяни, угу. Да? Які там, ну, колись були росіянами, але все ж таки вони ближче до Росії. І там також шалена підтримка. Також. І на всіх рівнях. І ми зустрічалися з віце-мером Риги. І він такий проукраїнсько настроєний, такий молодий досить чоловік, але також всебічна підтримка. Вони і автобуси вже надавали, і гуманітарку постійно надають, і готові підтримувати і підтримувати. І, до речі, вони навіть, якщо не помиляюсь, 11 лютого організували Дні України в Ризі. І тому 24-го вони зустріли вже, так би мовити, підготовлені вже. Народ знав, ну, що Україна, і вже була така підтримка, ще не на військовому рівні, але тим не менше. І ще раз підкреслю, що це литовці, вони найбільше до нас прихильні, так би мовити. Були завжди. Ну, починаючи з екс-президентки. Навіть ще раніше. Ще раніше. Так, навіть, і як зазначає, до речі, міський голова, що він же досить так глибоко знає історію України, і він каже, що литовці – це, мабуть, єдина нація, яка ніколи не зрадила Україну. Жодного разу.
Тому у нас якось з ними історично, скажімо так, стосунки досить теплі і гарні. І Юрій Іванович, тепер давайте по таке поговоримо. Ми збираємося до вступу в Європейський Союз, так? А ці країни, які ви назвали, от Литва, Латвія, Польща, вони вже, ну, будемо говорити Литва і Латвія, вони не так давно, десь з 91-го року тільки вступили. І у них є чому повчитися? От вступимо ми, нам дадуть статус кандидатів на вступ до ЄС. І чогось починати треба? Вони чогось починали? Дуже цікаве запитання, прямо от супер. З 2004 року, я пам'ятаю, 1 травня, так, 2004 року вони вступили в НАТО. Не пам'ятаю, чи одночасно це в ЄС чи ні, але в НАТО це точно. Мав кілька бесід на цю тему, і, ну, от перше, що хотів би зазначити, знаєте, от у всіх цих обидві країни кажуть про одне і те ж. Умовно кажучи, про те, що от коли ми приймали рішення, да, ми чітко всі знали, що ми йдемо туди. Ми хочемо до Європи, все. Кажу, да ми ж також хочемо. Ми ж це. Вони кажуть, ну, а Януковича хто обирав? От хто обирав Януковича? Ну, це ж ви обирали, да? Тобто, це є ті люди, які мені дуже хочеться сподіватися на те, що вони просто помилялись. Але навіть в нашому місті є, на жаль, на мій погляд, чимало людей досить позитивно налаштованих до Росії. Навіть зараз, і навіть під час, коли ми були в облозі. І ось це саме той тягар, який нас туди не, скажімо так, не пускає. І Європа це добре розуміє. І вона не хоче брати до себе, скажімо так, у сім'ю таку родину, в якій там якась частина каже, що ви погані. Да? І всі литовці і латвійці казали про те, що так, це було досить нелегко. І ми пройшли дуже велику кількість реформ, і там наводились приклади реформ в медицинах, реформ в освіті, і всі ці реформи, перш за все... І мовна також, не треба відкидати. Російськомовних і росіян в цих, в Литві, в Латвії багато? Багато, багато. Ну, до Естонії не доїхав, маю великі сподівання, що наступного разу... Ну, Естонія ще менша. Так, да, але Естонія найбагатша і найрозвинувша серед цих трьох країн. Так от, що я хотів зазначити про те, що всі ці реформи, вони тягли за собою, перш за все, скорочення, вони об'єднання, скажімо так, і на прикладі там Вільнюса з 5 технікумів залишився один колегіум, в якому тепер є цих 5 напрямків. І це все дало тільки покращення. І тепер освіта, конкретно, наприклад, в цьому колегіумі, вона така достатньо високої якості, вона, про неї знають в Європі, і випускники цього колегіума катуються, так би мовити, катіруються російською на ринку праці в Європі. І коли ми запитали, а як там з працевлаштуванням? Вони кажуть, да вони у нас працюють з другого курсу. Ми тут навпаки, і це нам не подобається, ми навпаки намагаємось сказати, що ні, ви вчіться, да, а за ними просто черги стоять. І відвідуючи цей колегіум, нам проводили екскурсію, і ми йдемо там, куточок там один, там фірма така, да, куточок інший, фірма така, облаштована, там крісла і такі. Я кажу, що це таке? А це ж, каже, якраз ці фірми, які хочуть взяти на роботу, вже облаштовують таким чином себе рекламуючи. Тобто вже там з самого початку, коли туди студент приходить, він вже бачить ці там назви і що найменше цікавиться, а можливо колись потім і робить свій вибір. І, до речі, було досягнено домовленості про те, що ми маємо можливість допомагати
бажаючим нашого міста якраз навчатися в цьому колегіуму. Тому, якщо хтось от якраз має такі бажання навчатися у Вільнюському колегіуму, будь ласка, можете отримати інформацію або в інтернеті, або звертайтеся до нас, надамо більше інформації, і усіляко будемо допомагати зі вступом і навчанням саме у цьому. Там, до речі, зараз для українців багато-багато є можливостей і пріоритетів надано. А чи були домовленості досягнуті стосовно обміну досвідом? Так? Щоб наші освітяни поїхали подивились? Звісно, звісно. І я трохи засмучений тим, що, на жаль, наші освітяни ще досі цього не зробили. Да? Але така домовленість є, і всі ці три країни з відкритими обіймами нас чекають. Давайте, приїздіть, ми все навчимо. Окрім того, можна онлайн зараз, у них ще там коронавірус. Тому, да. Тому вони вміють і так працювати. Ну, найголовніше – це ініціативні люди. От я, знаєте, там один приклад вам наведу, саме в Польщі. От ходило там невеличке село. Містечко. Ні, там село. Навіть село, да. І в ньому одна школа, і от дитина там ходить, недалечко, там може кілометр пройти. І через такий гайочок йде доріжка. І там батьки взяли і прибрали цю територію. Да? При цьому не просто прибирали, а там організували такий смітничок, власноруч зроблений і так далі. І коли запитали, ух ти, а чого ви це робите? Да? То вони відповіли, ну як, ну цим шляхом ходить моя дитина. Я не хочу, щоб вона бачила це сміття. Тобто ніхто не розбирався, там, хто його накидав, це сміття. Да? Це якраз от про власні ініціативи. І про сільського голову було згадано тільки в тому напрямку, що о, я зателефоную сільському голові, скажу, що отам я залишив пакети зі сміттям, хай організує вивіз. Да? Якби наші люди мали таке ж відповідальне ставлення, я впевнений, що нам би було значно легше і місто було б значно краще. Тому я дуже сподіваюся, от, на мій погляд, найголовніше починається якраз саме з цього. Коли кожен починає мислити трохи по-інакшому, не з точки зору Радянського Союзу, що нам винні, хтось щось винен, а з точки зору того, а що я можу зробити, аби щось було стало краще. Ну, мабуть, ви говорили і про можливості підйому нашої економіки, і в тому числі економіки нашого міста, і поповнення його бюджету. Можливо, були якісь думки, пропозиції. Так? Ну, я розумію, що, можливо, після війни, хоча можна, якщо звісно, починати і зараз. Мова йшла саме про це в тому числі, хоча я зазначу, що це найголовніша ціль нашої поїздки була, нашого відрядження. Тому що ми маємо чітке розуміння, що чогось там прохати про щось, да, у нас ніде в світі не люблять, коли просять. Да, там, дайте, просто дайте. Просять, дайте. Да. І... А от ми придумали таке, так легше говорити. То допоможіть чи приєднайтеся? Ну, я завжди згадую цю притчу або вислів цей про вудку та рибу. Да? Що краще надати вудку і навчити рибалити, ніж давати рибу. І тому основна ціль була це якраз знайти оці вудки, так би мовити. І стосовно економіки. Якраз в Латвійській Республіці у нас була зустріч з послом України в Латвійській Республіці. І це ціль номер один, яка була з ним проговорена. І він нам пообіцяв надавати усіляку підтримку в питанні виведення наших виробників на європейський ринок через Латвійську Республіку. Тому всі, хто має бажання, закликаю всіх не гаяти часу і скоріше до нас звертатися, аби ми допомогли якраз налагодити експорт перш за все
конотопської продукції, але будемо допомагати всім. Я маю певне бачення, як... Хто буде звертатися, так, хто буде проявляти ініціативу. Так, так. І маю певне бачення, як це зробити так, щоб і саме нашій громаді отримати вигоду з цього всього. І зараз Латвія і вся Європа, вони дуже відкриті для українських товарів. Це, перш за все, там, продукти харчування, а також промисловий напрямок. Ну і, звісно ж, машинобудівний також, там, і метали також. Це дуже... Те, що вони зараз відрубали від Росії і Білорусі все, те, що раніше надходило, вони відкриті, давайте, ми готові купувати. А ми готові допомагати в цьому. Юрій Іванович, ну ми з вами вже говоримо довгий час. Давайте будемо завершувати нашу сьогоднішню розмову. І на цю тему будемо продовжувати говорити вже в наступних наших з вами зустрічах, на наступних тижнях. І, можливо, за оцей тиждень, що пройде до наступної п'ятниці, може хтось і звернеться із конотопців до вас. Юрій Іванович, допоможіть, я можу запропонувати Європейському Союзу свій товар чи свою продукцію чи щось таке. Давай, можливо таке? Звісно, я маю великі сподівання, що саме так і буде. І хочу лише озвучити ті напрямки, за якими можна зараз звертатися і в яких ми готові допомогти. Як перш за все, це експорт товарів до європейського ринку. Перше. Друге – це обмін досвідом в будь-якій сфері. Третій – це є певні домовленості про реабілітацію дітей з вадами рухомого апарату, рухального, так? І по освіті, також по навчанню, якщо хтось бажає навчатися в Литві, в Латвії. Ну, ось ці напрямки. Ага, і ще реабілітація військових, які втратили кінцівки. От 5 напрямків. Якщо у когось є щось з цих напрямків, будь ласка, звертайтеся, ми будемо допомагати. Дякую, Юрій Іванович, дякую всім, хто нас слухав. Нагадую вам, що ми сьогодні говорили з заступником міського голови Конотопа Юрієм Івановичем Павловим. І до зустрічі. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите, і все буде добре.